Мене як людину, яка багато разів отак от сидячи перед вами на камеру називала Ілона Маска Ісусом від технологічного світу, дуже важко назвати хейтером Ілона Маска. Та я навіть коли він почав робити всяку чуш, робити заявлення про Україну, старався якось його відмазати. Врата хуже їде! Ну не те, щоб відмазати, а пояснити його думку. Нормальний хлопець. І от також записав про це відео. Але зараз, аналізуючи, що робить Ілон Маск, дуже важко залишатися його фанатом. То ганьба, то позор. Позор. І дуже важко його розуміти. Сьогодні ми знову і в останній раз поговоримо про Ілона Маска. Як тобі таке, Ілоне? А перед тим, як ми перейдемо до цієї забавної теми, я хочу подякувати всім нашим патронам, а особливо вот этим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. Kitchen Nerd. Дбати про себе зараз потрібно кожному. Тому пропоную усі стереотипи щодо терапії залишити у минулому. Якщо вас щось турбує, звертатися до психолога – це нормально. Сьогодні знайомлю вас з платформою пошуку психолога Mindly. Адже вони зробили турботу про себе набагато легше, ніж раніше. Ви можете завантажити додаток Mindly, обрати психолога за необхідними критеріями та одразу забронювати сеанс. У апці є розклад, чат фахівця, а приєднатись до сеансу ви можете з будь-якого пристрою. Перевірена людина у цьому питанні – це дуже важливо. Кожен спеціаліст на Mindly має вищу освіту та мінімум 3 роки досвіду. Щоб вам, дорогі котани, було легше наважитись на перший крок, пропоную пройти тест, за результатом якого ви отримаєте список психологів, які підходять саме за вашим запитом. А з промокодом MALIEV20 ще й отримуєте знижку в 20% на першу консультацію з Mindly. Посилання у описі до цього відео. Не відкладайте турботу про себе. Нам дуже потрібні здорові та щасливі українці. Kitchen Nerd. Знаєте, коли я починав свою кар'єру в IT, я читав вагон книжок про PayPal-мафію, Пітера Тіля, Макса Левчина, з яким я в якийсь момент навіть попрацював і бачив живу легенду, і навіть здоровався з ним за руку, і, звичайно, Ілона Маска. Якщо так подивитись, то кар'єру я почав приблизно 20 років назад, і вже 20 років назад Ілон Рів Маск був мільйонером. Мільйонером, який вже заробляв дофігіща грошей, і, в принципі, вже навіть тоді міг зробити так, щоб ніколи не працювати і жити своє найкраще життя. Якщо так подивитися і не дуже сильно копати в історію, як він зробив в дуже маленькому віці першу комп'ютерну гру і продав її, найбільше грошей Ілон Маск отримав в 1999 році від компанії ZIP2. Вони її продали за дохріна мільйонів доларів, і Ілон Маск отримав 22 мільйона доларів. От уявіть собі, 99 рік, хтось тільки встановив Windows XP, люди починають знайомитись зі StarCraft'ом, а Ілон Маск отримує на руки 22 мільйона доларів. Він зразу організовує наступну компанію, яка є компанія XCOM, і потім в майбутньому стане PayPal'ом. Коли вони злились, він навіть встиг заїбати Пітера Тіля, із-за чого Пітер Тіль покинув PayPal. Але потім повернувся, і PayPal продали eBay'ю. І знаєте, хто володів найбільшою кількістю акцій? Да-да, от з того центру, на якому було створено PayPal-мафію, яка дала нам Yelp, YouTube і куча інших компаній, найбільшу кількість акцій мав Ілон Сраний Маск. Я в ахуї. Який після продажу PayPal і eBay отримав 175 мільйонів доларів. 2002 рік. Я тільки думаю, чи поступати мені в університет, Ілон Маск отримає 175 мільйонів доларів. А потім як понакатаній. SpaceX, Starlink, Tesla. Маск інвестує в Solar City, яким володіють його кузени, які потім викупаються компанією Tesla за, здається, 2 мільярди доларів і створюється компанія Tesla Energy. А вже далі. Neuralink, The Boring Company, і от він купує Twitter, і наступна велика його справа – XAI. Що за XAI – незрозуміло, але Ілон Маск каже, що це буде нова компанія, яка буде створювати генеративний штучний інтелект, щоби конкурувати з ChatGPT і так далі. При цьому всьому він встигає мільйон разів розводитися, одружуватися, літати на private jet'і, десь з кимось скандалити і навіть записати 2 музикальні треки. Alright, be her, I'm there.
Послухайте це. Цей трек записав Ілон Маск. А от цей трек він ще й музику сам написав. Ого, капець. І от хрен знає, якщо вам подобається, в мене до вас питання. При цьому всьому Ілон Маск показав себе як такий дуже хардкорний менеджер. Сам Ілон Маск вважає себе наноменеджером, хоча люди кажуть, що він, ну, мікроменеджер. Але, ну, походу, дійсно, наноменеджер. Він буває досить емоційний, дуже часто лякає людей тим, що звільнить їх нахер і всякі різні речі. В цілому є оцей культ Ілона Маска, і люди працюють на Ілона Маска, навіть якщо він, напевно, їх буде бити палками. Відчуває! Але при цьому він вимагає від них працювати більше ніж 40, а то й 80 годин на тиждень. Працюємо на результат! Грозиться, що звільнить людей, які не приходять в офіси, не проводять в офісі більше ніж 40 годин на тиждень. Давалось би, ця людина з його менеджерським підходом вообще не людина цього часу. Хоча, якщо ми подивимось на компанії, які він купив, крім Твіттера, вони все ще дуже успішні. Да-да, я знаю, що Neuralink не приносить грошей, The Boring Company займається всякою херньою, Hyperloop відмінили, але якщо ви подивитесь на ту саму Tesla або SpaceX, ну, стартанув він їх досить нормально, дуже круто, і це супер успішні компанії, особливо якщо брати той самий Tesla, яка стала, блін, буквально з нізвідки, стала, мені здається, найбільшим автоконцерном в світі. От нещодавно, більше ніж Ford, якому там більше 100 років і так далі. Тому щось, скоріш за все, в його менеджменті є, хоча люди виглядають так, що страждають. Але все ж таки, якщо копнути далі про Ілона Маска, то можна дуже сильно офігіти. Насправді, тільки диву даєшся, чому Ілон Маск досі на волі. Чого тільки вартує кейс з його благочинним фондом The Musk Foundations. Да-да, в Ілона Маска є фонд благочинності. І з ним досить цікава історія. Тому що в 2021-му Маск заявив, що я продам якийсь відсоток своїх акцій Тесла і витрачу їх на благочинність. І він це зробив. Він переслав на благочинність 5.6 мільярдів доларів. Знаєте куди? Знаєте куди? В The Musk Foundation. Причому зараз ніхто не знає, чи були ці гроші вообще витрачені на якусь благочинність. Якщо копнути трошки глибше, є якісь згадки, що він витратив приблизно 200 мільйонів доларів. І ви можете сказати, ну ж витратив, ну ж благочинний фонд. Але тут така заказюка. Ілон Маск витрачає 5,6 мільярдів доларів, присилаючи на свій фонд, для того, щоб компанія Tesla записала, що вони витратили ці гроші на благочинність, таким чином не заплативши Федеральний резерв податків на 5, курва, і 6 мільярдів доларів. І це насправді нічого такого секретного. Той ж самий Білл Гейтс зі своїм Білл Гейтс Фаундейшеном декілька років відмивав гроші компанії Microsoft. І в цілому, якщо ви візьмете в якийсь момент погуглите, в чому проблема корпоративних податків в Америці, то офігієте. Да, дуже багаті люди не платять ніфіга. Дуже бідні люди не платять ніфіга, бо їм нема з чого. Холодильник порожній. А от середній клас, от тому і Америкою вважаю, що середній клас – це мотор всієї Америки і прям ядро всієї економіки. Бо це є дізельні, потужністю 6,5 кВт, системою глушників. Да, тому що вони платять податки. Та й навіть якщо не дивитись на податки, що тільки вартує те, що Ілон Маск робив з крипторинком. Да, в Ілона Маска тоді ще не було 100 мільйонів підписників в Твіттері. Було трошечки менше. Але при цьому Ілон Маск робив деякі заявки, які активно і дуже сильно впливали на те, якою ціна була криптовалюти. І тут, звичайно, можна сказати, що люди самі ідіоти, тому що слухали Ілона Маска, який до крипто не має зовсім ніякого відносу. Дурбелики. Да, він там щось попрацював з командою Догі, але де це зараз? Ілон Маск заявляв, що Tesla буде приймати біткоїни під час продажі своїх машин. І це протривало зовсім недовго, але повпливало на те, що ціна біткоїна виросла, люди туди повкладалися, а потім Ілон Маск звідти пішов. І що? І хлоп, і все? Біткоїн бачимо де. В цілому можна, звичайно, сказати, що Ілон Маск своїми твітами просто собі розважається, а це проблема людей. Але не можна скрити факту, що Ілон Маск для свого фану постив твіти, після яких велика кількість людей брали гроші в борг, вкладали
вкладалася в крипту, а потім це все втрачала. І знову ж таки, хочу підкреслити, це не відміняє того, що дійсно люди тупо використовують свої гроші. Та й в цілому є цілий величезний список поганих речей, як з моральної, так і з економічної, так і навіть з законної точки зору, яку робив Ілон Маск. Але, напевно, найбільше Ілон Маск в своєму мудачізмі відкрився після покупки Твіттера. Як ви пам'ятаєте, Ілон Маск досить довго хотів купити Твіттер, все це підігрівав, і от нарешті, в жовтні 2022 року, він це зробив, заплативши 44 мільярди доларів, отримавши Твіттер і сказавши, що от Твіттер мій, буду робити новий Твіттер 2.0, і буде він найкращим. І що сталося? Ілон Маск прийшов туди зі своїм хардкорним менеджментом. І тут треба зробити ще одну ремарочку. Дехто вважає його таким от руйнівником, який рушить стереотипи. Але якщо подивитися на благо для всього людства, це, звичайно, буде велика проблема. Тому що Ілон Маск, коли прийшов, він звільнив велику кількість програмістів, він взагалі розігнав весь відділ по пресі. Зараз, якщо ви напишете на press@twitter.com, ви отримуєте відповідь емоджі какашки. Ну, в принципі, ця політика – це політика всіх компаній Ілона Маска. Вони не дають інтерв'ю і не спілкуються з пресою. Мерзость. Але що найгірше, Ілон Маск порозганяв весь Trust and Safety. Trust and Safety – це відділ, який мав би відповідати за те, що по Твіттеру не розповсюджується якась там жорстка порнуха, не розповсюджується якась дезінформація і всякі бздури. Ілон Маск вирішив, що ні, таке не може бути, і розігнав. І якщо до покупки Твіттера Ілоном Маском працювало приблизно 8 тисяч людей, то зараз працює не більше 1500 людей. І там ще дуже багато судових позовів, з якими треба розбиратися. Із-за того, що Ілон Маск і компанія Твіттер не платять за оренду офісних приміщень, не платять за хмарні обчислення і таке інше. При цьому, знову ж таки, треба сказати, що в Твіттері працювала величезна кількість людей, які були на H1B візі, які значить, що якщо в тебе немає роботодавця, який тебе підтримує, то ти йдеш нахер з країни в цілому, або будеш шукати роботу, і люди почали шукати роботу на меншу зарплату, тому що, ну, це їх єдиний шанс залишитись в країні. Дії Ілона Маска привели до величезної кількості критики, але треба відмітити, що Твіттер працює, релізить нові фічі, і якось він, ну там, кудахтається, барахтається, але відпрацьовує. Чи став він працювати краще, чи став він працювати гірше, я затрудняюсь відповісти, тому що, ну, Твіттер в цілому він більш емоційний, ніж технологічний. Але при цьому Ілон Маск також вирішив зґвалтувати саме поняття свободи слова. Да, на секундочку, свобода слова – це дуже і дуже складна тема. І дійсно, ми всі її дуже сильно розкидуємось. Але я пропоную вам подивитися подкаст Лекса Фрідмана з Гарві Сільвергейтом. Гарві Сільвергейт – це людина, яка все своє життя поклала на вивчення цієї концепції свободи слова. І послухайте її. Це складна розмова, вона дуже контроверсійна з тим, що ми вважаємо свободою слова. І важко, але все ж таки вона розрушає те, що відбувається в нашому мізку. І хтось тебе, знаєте, так чук, переключається. Тому дуже рекомендую. Але при цьому Ілон Маск заявляє, що свобода слова – це свобода слова, яка не суперечить закону. І після цього Ілон Маск реактивує аккаунти Трампа, Такера Карлсона та й бляха Кан'є Веста. Але при цьому він активно блокує аккаунти людей, які критикують Ілона Маска. Хоча б здавалось би, це ж свобода слова. А Ілон Маск заявляв, що Твіттер він хотів зробити прям джерелом правди і так далі. Зараз, як ми бачимо, Твіттер більше використовується для того, щоб поширювати думку, яку, ну, в більшості не сприймає більша частина суспільства. Хоча, ну, це свобода слова. Ну, вони також мають право це говорити. Але при цьому банити людей, яким ти не подобаєшся, ну, Ілон, ну ти ж доросла людина, ну, йопірний театр. Завжди повинна бути межа і чувство міри. Але тут ще така штука приходить, що є факти, що Ілон Маск зробив експеримент, коли зробив свій твіттер-аккаунт приватним і подивився і сказав, ой, щось я не отримую достатню кількість переглядів. А от тут Байден щось запостив, і він отримує більшу кількість переглядів. Він викликав інженерів, приблизно 80 людей,
і заставив, просто уявіть, з 1500 людей в Твіттері, це приблизно 3% всіх людей в Твіттері, він визвав 80 інженерів, сказав: «Ребятки, розберіться, що там з моїм аккаунтом, чому він не попадається людям в їх стрічці, і то так не може бути». Інженери дивились, так і не змогли зрозуміти, ну, бо дійсно, велика кількість таланту вже з Твіттера пішла. І просто помножили його річ на 1000. Тобто зараз, коли ви бачите Ілона Маска, навіть якщо ви не підписані, це все із-за того, що програмно його всюди штовхає. Ну і здавалось би, ну ладно, експресивний мільярдер, який хоче попадатися всім на очі. Але не тут-то було. Ілон Маск використовує свою популярність для того, щоб поширювати оцю непублічну думку. Ви багато разів могли бачити, що він там коментує Медведєву алкоголіку. Він коментує різного роду людям, які виступають з антиукраїнською позицією. Він коментує великій кількості людей, які розкочегарюють конспіраційні теорії. При цьому, якщо навіть пройтись по цим лінкам, які там от розповсюджуються, вони ведуть на неіснуючі сторінки або сторінки, які вже видалились і вони були в веб-архіві, тому що вони признані тим, що це хуєта. Хуєта, хуєморген. Але Ілон Маск коментує і лайкає їх для того, щоб вони були поширені до якомога більшої кількості аудиторії. Для чого? Та для того, щоб показати, що ця аудиторія, яка насправді мейнстріму не потрібна, може прийти в Твіттер і далі обмазуватись конспіраційними теоріями, називати Путіна героєм і показати, що да, навіть Медведєва тут слухають. І якби не санкції, які розповсюджуються на велику кількість компаній, я думаю, Ілон Маск би просто пішов в Росію і не бачив би в цьому нічого поганого, тому що є завжди козирна карта. Це все заради свободи слова, тому що навіть вони мають право виразитись. Таким чином, Ілон Маск перетворився в людину, яка розкидує майже звичайні жовті газети, які беруть, роблять якийсь хайповий топік і призивають людей для того, щоб ганяти туди трафік. Ілон Маск використовує точно ті самі речі, але при цьому прикривається тим, що свобода слова, і це Твіттер буде єдиним джерелом правди для всього інтернету, хоча в результаті він перетворює це все в якийсь 4chan. Найбільше, що мене, чесно кажучи, вразило, це те, що Ілон Маск просто знищив концепцію верифікації. Да, раніше був цей голубенький значок, який вроді як казав, що ви верифікований аккаунт, тому що ви чомусь відомі, і це ваше офіційне представництво в мережі Twitter. Що ти, звізда? Що ти чешеш? Ну, каже, зайди побачиш. Після того, як прийшов Ілон Маск, він сказав, що буде тільки для підписників Twitter Blue верифікація. Ну і там ще велика кількість плюшок, що підписники Twitter Blue, які платять Ілону Маску $8 на місяць, вони будуть мати більший рангінг, вони їх швидше побачать, і взагалі те, що вони пишуть, більш значуще, ніж те, що пишуть люди, які йому $8 не платять. Як бачите, ціна правди не така і висока, 8 баксів. Якщо подивитися на, взагалі, на сам концепт верифікації, Ілон Маск заявляв, що ми платимо $8 для того, щоб оплатити роботу людей, які займаються цією верифікацією. Тобто для того, щоб люди витратили свій час для того, щоб піти і подивитися, що ви дійсно ваш аккаунт. Що ми маємо в результаті? Найдивніше, що величезна кількість ботів, яка зараз розповсюджує дезінформацію, верифікована. Ви можете знайти зараз в Твіттері велику кількість аккаунтів, які розповсюджують порнуху, які мають значок верифікації. А порнуха просто по правилам Твіттера заборонена на самій платформі Твіттера. Що ми можемо сказати про верифікацію, вирішуйте самі. Але навіть сам концепт верифікації, як тільки ви перестаєте платити $8, значок верифікації у вас забирають. Це, блядь, як? Ну, ти, типа, був верифікований, а потім перестав платити $8 і перестав бути собою? Як? Найгірше в тому, що цю бізнес-модель перекидують і інші мережі. Той самий Instagram пропонує зараз сервіс верифікації за $14.99. Instagram! Що зміниться, якщо я перестану платити? Якщо я перестану бути верифікованим в своєму приватному аккаунті? Який в цілому в цьому сенс? Назвіть Twitter Blue, назвіть значок преміума. Нахіра ви щупаєте цей вообще весь концепт верифікації? Ей! З іншої сторони, Ілон Маск в якийсь момент сказав, тут велика кількість компаній скреплять наші дані, боти, бла-бла-бла. Коротше, і закрив доступ до публічної API. Да, раніше була велика кількість застосунків, якими користувались люди для того, щоб, ну, щось там робити в Твіттері. Зараз ціна за публічний доступ до API величезна, причому з лімітами, які
дає Twitter, вона вообще прям кошмар. Деякі компанії, які випускали безкоштовно застосунки, які були зручніші, ніж Twitter, кажуть, що тепер для того, щоб використовувати Twitter API, їм потрібні десятки мільйонів доларів. І при цьому Ілон Маск, заборонивши доступ до публічного API, порушує домовленість організації боротьби з дезінформацією. Тому що публічні API дуже часто використовували для того, щоб відслідковувати дезінформацію, її якось відмічати і робити якісь дії, які направлені проти дезінформації. Але зараз я хочу підкреслити, людина, яка хоче перетворити Twitter в єдине джерело правди для всього світу, забороняє іншим компаніям або іншим організаціям, які боролися з дезінформацією, доступ до Твіттера. Це настільки звучить дивно, що прям нагадує наративи Путіна, який каже, ми тут роз'їбемо Україну для того, щоб захистити українських жителів. Но сейчас нужно еще потерпеть. Ілон Маск просто використовує аргументацію в Русні. Мені здається, він просто подивився і думає, бляха, Путін таке говорить, йому все це майже прощається, таке я так буду говорити, хто що зробить. І маємо. При цьому зробити доступ до публічного API платним починають використовувати інші компанії, чи тільки вартує компанія Reddit, яка також сказала, ой, дивіться, компанії по штучному інтелекту скрапують наші дані, і в цьому проблема. І вони не стараються домовитись з цими компаніями, які це роблять. Ні, вони роблять доступ до публічного API платним для всіх, від чого вмирає величезна кількість застосунків. Ну і останнє, що видумав Ілон Маск, це інтернет по талонам. Знову ж таки, таким чином він старається боротися з цими компаніями, які скрапують дані. Інтернет по талонам. Як це зараз працює, не знаю, тому що я вирішив, я більше в Твіттер ні ногой, після того, як побачив цей меседж, але я прям зацікавлений, яка наступна компанія візьме і скопіює це в Інстаграм, переглядати сторіс тільки за лімітовану кількість, я не знаю, лімітовану кількість сторіс, що? Як воно буде? Та хай буде і там Бог покаже. І треба розуміти, що Ілон Маск настільки ікона для великої кількості технарів, що вони беруть його ідеї і стараються їх дуплікувати, тому що Ілону Маску це все сходить з рук. І насправді, навіть українське Укртві ком'юніті, яке не прощаю нікому, всіх треба кінсельнути, хто робить все, що ми не хочемо робити, досить толерантно відноситись до Ілона Маска. Та мені поїбать. Можна, звісно, вони говорять, що Ілон Маск дурак, але при цьому ніякого бойкоту Твіттера немає. Навіть після того, як Ілон Маск публічно заявив, що буде видаляти неактивні аккаунти, під які попала велика кількість аккаунтів наших військових, які загинули, захищаючи нас, які отримали нагороду Героя України посмертно, їх твіттер-аккаунти були видалені, і ніхто нічого не зробив. Это зашквар. Яким чином працює магія Ілона Маска, я відверто не розумію. Чому його не посадили в тюрму? Добре, чому його не посадили в тюрму, я розумію. Тому що в нього величезна армія адвокатів, і любий тюремний процес він може затягнути настільки, що він, поки він закінчиться, він просто состаряться і умре щасливим. Але чому суспільство якось так сидить з Ілоном Маском в одній кімнаті, де він постійно сре собі під ногу і всіх обмазує, нічого з цим не робить? Це, звісно, загадка. Як відноситись до Ілона Маска, це чисто ваша справа. Моя точка зору, я сподіваюся, ви зрозуміли. Тому пишіть в коментарях, що ви думаєте про те, що витворяє той безумний мільярдер. На цьому все, мої найкращі світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, коментар. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ. Комп'ютер, інтернет. Суперово, комп'ютер, інтернет, це навіть звучить кльово.